Сергій Арбузов, віце-прем'єр-міністр України, на бізнес-форумі в рамках саміту виступав у залі. Його зустріли в самому залі наші люди з плакатами. Ви обіцяли підписати угоду у Вільнюсі і воля дорожче російського газу. На викрики з залу «Чому ви боїтеся Путіна?» зал зреагував бурхливими оплесками. Одразу після виступу нашого віце-прем'єр-міністра його вивела охорона з залу, а наших людей так само з плакатами вивели із залу. Позиція була донесена. О 17:30 за литовським часом буде розпочинатися зустріч, на якій буде вирішуватися доля України. Зараз під цим приміщенням вже почав збиратися український Євромайдан. Люди з усіх куточків Вільнюса сходяться туди, щоб висловити свою позицію. Тож о 17:30 маємо надію, що все-таки голос українського народу буде почути. Що цікаво, офіційну заяву зробила президент Литви. Вона сказала, що ЄС має дослухатися не до влади України, а до голосу українського народу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна – це Європа! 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 Має декілька оголошень.